ми ну, починаємо, все похитилас, і Spring.js, згадаємо наш класичний підхід написання наших веб-сервісів. Ми пишемо контролер, контролер буде викликати веб-сервіс, сервіс каже в репозиторії, дай мені дані з бази. Припустимо, ми хочемо написати простий Junior API, який нам буде створювати нового джуніора, апдейтити, видаляти, видавати по ID-шці, видавати всіх джуніорів, які в нас є. Згадаємо, як це ми писали, як ми пишемо це зараз. Ми маємо контролер, який дозволяє нам створювати інженера, витягувати інженера по ID-шці, едітати, видаляти, ну, витягувати всіх. Для цього ми маємо, звичайно, сервіс. І сервіс просто делегує все репозиторій. Так, ми це просто згадали. Дуже простий підхід. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, вийти. Вернемося тепер до презентації. Які є плюси і мінуси написання такого стилю API? Звичайно, ми спрацюємо з цим вже багато років, і ми знаємо, як це працює, і воно працює, і нас це все влаштовує. Все дуже просто, ми все очевидно бачимо, що за чим, коли викликається, що контролер викликає сервіс, сервіс викликає репозиторій, і це дуже просто дебажити. Але ми вже, ну, дуже простий API, ми особливо нічого не робимо, але ми ж написали трохи багато коду. Якщо ми захочемо написати ще один API для якогось senior engineer, ми просто візьмемо, скопіюємо цей код і перейменуємо з junior на senior, ми просто дублюємо код. І в такому коді немає ніякої бізнес-логіки. А ще подивимося зі сторони клієнта. Як ми ж пишемо наш API для клієнта, і як клієнт комунікує з нашими API? Клієнт знає, що в нього десь є угла juniors, так, і він за нею робить кол і повертається йому всі наші джуни. І джуніор дивиться, давайте подивлюся, не джуніор, а клієнт дивиться, що там є детальніше в Жені. Він що робить? Має нашу углу juniors і додає ID-шку і витягує йому всі дані. Та клієнт мусить сам вручну конкретувати ці, створити урли, він має десь їх захардкоджені. А якщо він так дивиться, в Жені нема ще Java 9, що за джуніор без Java 9, треба йому додати. Та, і він бере, знову конкретинує вручну якусь урлу, десь значить, неї захардкоджена. І він ще має перевірити перед тим, щоб викликати, чи можна додавати Java 9, чи не можна. І це, насправді, досить складно. І треба це робити наші API якимось більш простим способом і більш зрозумілим способом. І для цього є HTLS. HTLS – дуже незрозуміла абревіатура. І виходить, і ця абревіатура – це від Hypermedia as the engine of application state. І якщо ми будемо використовувати HTLS, це респонс, зразу в респонсі з станом нашого об'єкта будуть ще повертатися лінки. Self-лінка на конкретного нашого інженера. І якщо можна додати Java 9, то буде приходити лінка, додайте Java 9. Плюси і мінуси. Плюсом є те, що людям, що комп'ютерам легко ходити по лінкам, лінки зрозуміли, так як ми в інтернеті, просто заходимо на Google і переходимо, слідуємо лінкам і шукаємо те, що нам потрібно. Ці лінки віддає сервер саме тоді, коли вони потрібні. І клієнт більше не має знати, що і коли він може робити з нашим API. Просто приходить лінка і він тоді знає, що він може викликати. Змінився від те, що це насправді досить складно побудувати хороший REST API вручну, і потрібно буде багато втратити часу, щоб вивчити, як це правильно будувати Hypermedia API, тому що ми, девелопери, привикли вже до іншого стилю написання, і лінки ми не привикли так писати. І, звичайно, є простий спосіб це все зробити, і це є Spring Data REST.
Так, що таке Spring Data REST? Це є Spring Data REST, бере Spring Data з репозиторії і надає їх як ресурси в клієнт автоматично. І оскільки вже самої назви Spring Data REST – це все про дані, супортиться дуже багато вендорів даних, всі SQL бази даних, NoSQL, Cassandra, MongoDB, Jamfire і Neo4j так само є на GitHub. Я бачила, є ком'юніті, які пишуть підтримку для DynamoDB, але це не офіційна від Spring. І за допомогою Spring Data REST наш API ми можемо написати дуже просто. Ми просто пишемо репозиторій, екстендимо і крати репозиторію зі Spring Data і ставимо анотацію Repository REST Resource, і все, API наш готовий. Не треба ніяких ні контролерів, ні сервісів, все. На цьому ми вже закінчили. Дуже просто. Але як все-таки відбувається? Як Spring знає, які репозиторії треба надавати як ресурси, а які не треба надавати як ресурси? Для цього в Spring Data REST є Repository Detection Strategy, і по дефолту всі паблік репозиторії надаються як ресурси. Також може бути варіант, що тільки ті репозиторії, які мають анотацію Repository REST Resource, будуть надаватися як ресурси. Ще третій варіант – це тільки паблік репозиторії, анотовані анотацією, будуть надаватися як ресурси. І всі репозиторії, всі, незалежно від видимості, анотації, всі будуть надаватися. Засетити вибрану вам стратегію дуже просто, якщо ви використовуєте Spring Boot, просто в Application Properties пишете, як побажано вам стратегію. Але буває так, що вам треба сховати якийсь репозиторій, не надавати як ресурс або метод. Наприклад, ви не хочете, щоб клієнт міг видаляти ваших інженерів. Ви просто оверайдете метод в репозиторії, який надається вам зразу з CRUD репозиторії, і ставите на ним анотацію і флажок «Reported false». І Spring вже знатиме, що ваші клієнти не можуть видаляти, використовувати «Delete». Ну, якщо ви не хочете, щоб ваш повністю репозиторій надавався як ресурс, просто вказуйте над репозиторієм. Як Spring Data REST надає нам багато ресурсів, спочатку подивимося, як до них створюється шлях. Ми маємо наш репозиторій, і по дефолту Spring Data REST нам створить шлях, URL-ку, яка буде назва домейного класу в множині з маленької букви. Ну, звичайно, вона трошки велика, та? І ми хочемо її змінити, і ми просто можемо засетити в анотації бажаний нами шлях. З одним з ресурсів, які надає нам Spring Data, це колекція ресурсів. Ми маємо нашу URL-ку, яку вже нам надали Spring Data REST, і ми можемо робити з ними різні дії. Спочатку ми можемо витягнути всіх наших джуніорів, якщо ми зробимо метод get, викличемо метод get, і нам тоді з репозиторії викличе метод find all. І повернуться наші всі джуніори. Звичайно, ми можемо додати нового інженера, коли нам потрібно, і викличеться метод save. Кожен елемент з колекції є так само ресурсом, і для нього так само Spring Data REST автоматично створює для нас шлях, за яким ми можемо робити над ним певні дії. І, звичайно, як ми можемо зробити get, витягнути по ID-сті нашого інженера, можемо повністю проапдейтити нашого інженера, можемо частково проапдейтити нашого інженера, використовуючи метод patch, і видалити нашого інженера. Але коли ми зберігаємо дані, ми що з тими даними робимо? Ми їх по тих даних щось шукаємо. І тоді ми пишемо в репозиторії якісь додаткові методи. Так? Ось ми маємо, наприклад, наш репозиторій, джуніор, і ми хочемо знайти в джуніор, які не мають проєкту. Ми просто пишемо метод, і нас зразу цей метод буде доступний як ресурс. І нам зразу тоді Spring Data REST створить лінку search, і коли ми перейдемо з цією лінкою,
будуть повертатися всі лінки на інші методи. І коли ми вже перейдемо безпосередньо на Find by Project і знал, нам повернуться всі джуніори без проєкту. А тепер трошки демо. Презентейшн. Це виглядає наша конфігурація Spring Hub. Я хочу, щоб тільки анотовані репозиторії надавалися нам як ресурси. І хоч кожен раз, коли би створюватися чи апдейтитися ресурс, він нам повертався так само. Так само у нас є наш інженер, в ньому є поля, request name, last name, скіли, проект і скільки років досвіду. І, звичайно, є репозиторій. І ми бачимо, що в нас тільки є один, ні, у нас просто наш репозиторій, який наслідується від крад-репозиторія. Ми зразу в крад-репозиторії, наш джуніор-репозиторій зразу має по дефолту кілька методів, які він наслідує від крад-репозиторії. Find, delete, find one, save і так далі. Так, там. Тепер перейдемо до демо. Так. Так, запускаємо наш Spring Boot проект. І коли ми перейдемо в root нашого репозиторії, ми зразу бачимо, що є вже якісь лінки. Є на Juniors Engineers лінка і на профайл. Профайл, і коли ми прийдемо на лінку профайл, ми побачимо, і ми бачимо, що в нас зразу є метадані про нашого інженера. Що ми, що в нашого інженера є які поля? First name, last name, скіли, experience, проект. Що ми можемо витягнути нашого інженера, наших інженерів. Так само ми можемо їх створювати, апдейтити, видаляти, витягувати по одного по ID-шці, апдейтити частково. Це все нам дає Spring Data REST по дефолту. Так. Це просто, що це якийсь поле, ну, це виконує, використовує як HTML-розмітку, і там так само є як теги span HTML, і воно так просто називається, семантик. Так. Так. Unsafe, це коли ми зробимо цю дію, тоді зміниться стан наших об'єктів в базі. Якщо детальніше, це можна ще почитати на документації, якщо комусь цікаво більше про це. Так, тепер ми закриємо ці лінки. Давайте ми почнемо додавати трошки, перейдемо на наших джуніорів. І зараз в нас немає ні одного джуніора, так? Давайте ми їх додамо. Додамо в нас джуніора Тараса, в якого було тільки 2 роки досвіду, ось так сталося. Додаємо, і от в нас вже з'явилася лінка, зразу на Тараса. Ми перейдемо далі, у нас знову вертається цей день. І якщо ми вернемося на всіх джуніорів, то в нас же Тарас так, буде повертатися. Так, тільки Тарас буде. Додамо ще трошки, тому що в нас компанія росте, треба трошки більше, додамо Бугаєнка. Він знає тільки ОПС, так що тільки скілів в нього небагато. Так само додамо Алімінкова. Алімінков нас тимчасово без проєкту, тому проєкти ми йому вказуємо на. І він, що він нам переважно розказує про Hibernate, тому буде в нас поки що зі скілами Hibernate. І так само ми його додали, надамо Цукура і Борісова. Звичайно, як можемо говорити про Spring і без Борісова. І всі ці інженери вже нас будуть доступні, ці всі наші джуни. В нашому, коли ми перейдемо на Juniors, в нас всі повернуться всі наші створені інженери. І ми хочемо поедітити. Давайте поедітимо Борісова, оскільки в нього скоро має бути презентація про Spring Boot, і ми йому ще в скіли додамо Spring Boot. Припустимо, що він вже знає, що таке Spring Boot.
І все. Ми бачимо, що проапдейтилось якраз поле. Так само пройдітимо, всіки Алівінков завжди нам розкаже по Java 8, ще в нього скоро на JConf буде доповідь по Java 8. Так само пройдітимо йому поля. І перевіримо, чи можемо ми видаляти. Видалимо ми Буганінка, оскільки там трошки більше скілів, у нього тільки ООП. І все. Ми вже перейдемо знову на Буганінка, то його не буде. Все, Буганінка більше нема. Not found. Тепер припустимо, що ми хочемо шукати наших інженерів. Ми хочемо знайти інженерів, які не мають проєкту. Тоді ми що робимо? Ми пишемо, пишемо метод в репозиторії. Так. Хочемо, щоб нам вернулося ліст наших інженерів. Best to find by project is. Та, і нам мають вернутися наші інженери. Вкажемо анотацію. Best resource. І подивимося, чи створює нам Spring Data REST Linkulix Research, тому що зараз у нас її не було. І перестакнуємо наш проект. Shift F. Ой, тут. Щось пішло не так. Так. Рестартнемо його просто, що тоді було зайнято. Адреса. Все. І тепер знову ми перейдемо на наших джунів. Нас тут повернули. Так, всім видно. Повернулися наші джуніори, всі Тарас, Алімінков і всі, які ми додали. І тут у нас додатково з'явилася лінка Search. Це спрін нам автоматично згенерував. І якщо ми перейдемо за цією лінкою Search, у нас знову з'являться доступні лінки. Завжди буде self-лінка на цей ресурс. І на цих лінках, як ми можемо отримати джуніорів без проєкту. Ми просто переходимо і бачимо, що тільки Алімінков не має проєкту. Це нам Spring Data REST автоматично так все зробив. Та й не треба написати знову ніяких контролерів, все є зразу автоматично з Spring Data REST. І тепер припустимо, що нам треба додати пагінацію. У нас компанія росте, і нам треба. Прошу. Ми як дію використовуємо публік, так? Так. Що якось не дуже корисне, так? Так. І власне, як можна тут оце? Можна вказати паст, який ми хочемо. Хороше питання. Without project. І коли, якщо ми переранимо, то в нас буде вже такий шлях, як ми хочемо, який ми вкажемо. І ще таке питання. Ну, у нас, наприклад, є джуніорів скільки років від досвіду, так? Так. Скажімо, в нас джуніорів є дата хайрингу. І на базі цієї дати нам треба повертати, скільки в них років досвіду. Як легко, наприклад, вклинитись тут в процес? Або ми слемо, коли вони почали працювати, автоматично представляється кількість років досвіду. А ви маєте на увазі, якщо при створенні, якщо вам треба. Для цього є івенти. Наскільки цієї доповіді я не буду розказувати про івенти, але взагалі є ви можете before є багато різних івентів, ви можете написати свій event listener або анотований event listener і вказати, над яким івент ви хочете і кудись туди дописати свої додаткові дані, якусь додаткову логіку. Тому це Spring Data REST дозволяє зробити. А якщо всі туди не хочуть розказати джуніор-інженера? Ви можете. Про це ми поговоримо трошки пізніше, будуть ще цікаві. Так, це буде пізніше, на наступних слайдах. І ми хочемо пагінацію. Дуже просто додати пагінацію, просто віднесемо це від іншого репозиторію. І знову запускаємо наш проєкт.
Так. І вже в кінці в нас з'явилися лінки. У нас трошки помінявся формат респонсу, так, щоб було краще видно. У нас з'явилися лінки з зразу готовими variable, що ми можемо казати page, size і sort. Тобто нам вже навіть не треба нічого вказувати, нам просто ми наслідувалися від іншого репозиторію, і ми маємо зразу готову пагінати. От, наприклад, ми хочемо попагінуватися, ми хочемо, щоб наша сторінка, по дефолту сторінка, ну, на сторінку вертається 20 елементів. Ми хочемо, щоб у нас верталося по 2 елементи, і хочемо сортувати по лазнейму спадаючи. І ми можемо зразу, щоб була перша пейджа. І ми бачимо, що тільки повернувся наш інженер, джуніор, і ще інженер, і зразу з'явилися додаткові лінки. Вам видно ці лінки? Там в кінці не видно. Так, я скопіюю знову блокноти. Лайфхак від Тараса. І зразу з'явилися лінки на first, prefs, self, ну self у нас вже була, last. Тобто це лінки, на які ми можемо перейти на наступні сторінки. Тобто, наприклад, first сторінка, щоб перейти на першу сторінку, нам треба просто казати page 0, key size і посортувати. І так зразу, нам це зручно, коли клієнту треба зробити пагінацію, він не сам мусить це генерувати, він просто дивиться, є така лінка, перехожу на таку лінку. Якщо нема такої лінки, значить не треба переходити. Ось можемо. Так. Питання, якщо ми будемо, у нас є junior search expert, у нього ID search. Так. Що буде в цьому випадку, якщо search – це службовий endpoint? Останній URL, останній search. Тобто search і ID? Search і ID? Ну, ID, тобто, ну, це... А, якщо ID, ну... Тож не дуже використовував, тому що SIG – це, виходячи з вулиці, ідентифікатор ресурсу, правильно? Так, але... Він... Можна його кастомізувати? Ні, його не можна кастомізувати ніяк. Це Spring Data REST, тому що ми якраз будемо робити наступні. Це що ми робимо? Ми шукаємо дані. І тому вони прийняли, ну, так назвали Spring. Тобто, якщо у нас, наприклад, є система, в якій ми зберігаємо потенційні action, там SIG, create, delete, там, я не знаю, якісь команди, так? Ця команда називається Search, то, в принципі, ця система нам не дозволить реалізувати таку вимогу. Ну, це треба вам насправді перевірити, тому що я не знаю, ми з таким не стикалися, і тому... Потенційно вона неправильно спроектована, якщо ID-шка така сама. Так, я ж кажу, вона якось трошки... Ні, якщо ID... Тоді не дуже рез. Ну, скажімо так, в нього є свої службові речі, і з цим чимось треба миритися. Тобто він дає якби simple API. Так. Я вважаю, що таке краще говорити вже. Але питання хороше. Так. Тобто нам зразу готова пагінація. І дуже легко сортувати. Ми можемо навіть просто заберемо по спаданні, і нам посортує так, як ми хочемо. А якщо я не хочу віддавати всі лінки назовні, ну, тобто я хочу чимось обмежити кількість екшенів, які я буду віддавати назовні. Так, це можна. Я ж говорила в попередньому слайді, що ми можемо поставити над якимось екшеном анотацію REST resource і в дужках казати exported false. І цей ресурс тоді не буде надаватися. Не обов'язково, щоб це було для одного якогось там property чи field, я не хочу віддавати ніколи перший елемент, тому що перший елемент в мене, наприклад, суперюзер. Пейджінг, я не хочу його. Можна це кастомізувати. Ми про це поговоримо пізніше. Там буде по слайдах далі. Можна запитання? Так. Приступ джіння не тільки того, що структурі. Так. Які станції не так організації кастомних? Прошу? Які станції можна не так організації кастомних репозиторій? В кастомних? Так. Я думаю, системно не призвіть того, що її. Так. Ну, вам та, ну, складності не буде, будете просто писати свій контролер, якщо вам не підходить це, що якщо не цих методів, які буде надає вам Spring Data, і вам треба писати свої кастомні, ви просто їх можете викликати в контролері. Тобто репозиторії все одно на основі контролерів. Так, ну якщо додаткові методи. Це Spring Data REST нам дає простий. Все, що є в Spring Data репозиторії. Так, якщо є у вас якась додаткова логіка, вам завжди можна імплементувати свій контролер, поставити анотацію, щоб використовувати його замість оригінального ID Spring і вішати там будь-яку бізнес-логіку на будь-який інфайн.
це вже не буде DTS, це буде просто screening DTS. Так, це вже буде вибирати на себе керування. Спрінт дейт. Воно так виглядає, що для крут клір, типу, а якщо тільки в нас треті, якщо отримали дані, треба повну фіселну систему прикалювати і повернути тоді бенком, як тут клинити. Тому що ми якби модель заставляємо в інтерфейс. Інтерфейс контракт підписується серпаті системами. Ми не можемо просто йти його міняти. Правильно. І тому є івенти про які, івент-хендлери, тобто можна навішати перед або до, кастомізувати ваш респонс, забрати тільки те, що вам не треба, як чи наказав перший результат, і зберегти повністю конвенцію для DTS. Окей, на строк обмеження по часу, тому давайте займатися. Тепер поговоримо про те, як ми вертаємо наші дані клієнтам. Клієнтам часто потрібно показувати різні дані. Ми до цього писали раніше DTO-шки або використовували анотацію JSON View. І Spring Data REST прийшов з дуже класною фічею, це, певно, моя улюблена фіча, це є projection. Projection – це є view від вашого доменного класу. І як виглядає projection? Перш за все, це є інтерфейс, який має анотацію projection. Ми вказуємо, для якого типу, для якого класу ми хочемо використовувати цей projection, і вказуємо якісь методи. От, наприклад, ми хочемо відвертати клієнту скіли, і ми хочемо відвертати клієнту full name. Але в нас такого поля full name нема. І що ми робимо? Ми просто використовуємо Spring Expression Language і зробимо з наших first name і last name full name. І клієнт зразу може мати такий projection. Як Spring Data REST знає, що які projection'и, звідки вони беруться? Для цього, коли ви створюєте, пишете свої projection'и, вони мають бути в цьому самому пакеті або під пакеті, як ваша домейна модель. Або деколи буває так, що ви не можете мати в цьому самому пакеті де домейн, і ви можете зареєструвати їх вручну projection'и в конфігураціях. Accept – це дефолтний view для вашого домейного класу. Це все правильно, це дефолтний view. Для Windows, так. І так буває так, що ми хочемо зразу клієнту віддавати, коли ми віддаємо якісь дані, щоб вони зразу мали дефолтний view. Ніхто вже не використовує XP. Ми просто вказуємо в анотації, який projection ми будемо використовувати як exact. Важливо, що ці ексекти тільки для колекції. Ми не можемо ми їх аплайти для конкретних одиночних елементів по дефолту. Але якщо вам треба якийсь, щоб projection був аплаївся по дефолту, ви можете написати свій ресурс-процесор і заплатити там самим вручну бажаний вами projection. Ресурс-процесор – це такий інтерфейс, що коли вже Spring Data REST сонно думає, як він вам віддає ваші, в якому форматі віддає ваші дані, він просто, ми туди вклинюємося і дописуємо свою ще додаткову логіку перевіддати. І тепер де? Minimal projection. Є спеціальний minimal projection, де ми вертаємо тільки full name нашого клієнта. І ми від цього projection ще нас вирішили, що нам full name потрібен, і ми хочемо ще... Ой, чорту. Ми наслідували ще три projection, experience, який нам буде тільки, щоб задавати experience, або ми хочемо ще клієнту надавати тільки проект. І скіли. Так само в нас ще є дефолтний projection, він просто називається default. Default projection. Який нам портає first name, last name, бо може бути випадки, коли нам треба окремо показувати first name і last name. Скіли і experience. Подивимося, як це працює, чи дійсно вони аплаються, як їх заапплаїти в наших запитах. Так. Так. І запускаємо наш проект. Так.
І як заплатити проект? Ви projection. Ви просто в параметрах, коли ви робите свій кол, просто вказуєте projection і вказуєте бажаний вами projection. От, наприклад, ми хочемо, щоб нам вернулися наші full name і проект. От проект нам вернувся і full name. Бо якщо ми перейдемо, не вкажемо projection, у нас по дефолту вернуться всі наші поля. Це не завжди дуже добре, клієнту не завжди обов'язково мати ці поля. Так само ми можемо заапплайти якийсь інакший projection. А можна це зробити, щоб projection буде by default на ресурси? Тобто ми заходимо в Junior 1 і там повертається до projection. Це фактично альтернативно виходить цей projection. Так, але клієнт тоді сам вибирає, який він хоче, який хоче projection. Якби ми писали ДТОшки свої, кожного разу для нас різні клієнти, і ми різні потреби. Що б ми писали кожного разу свій інший endpoint? А так ми маємо один endpoint, і клієнт сам вибирає, який йому view треба. Але по дефолту Spring Data REST не дозволяє для одиночного елементу заапплаїти projection по дефолту, except. Тільки... Це якби набір філдів, якщо так, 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 view ваше, так, для клієнта. Але якщо ви хочете, щоб можна написати свій resource processor, я вже казала, і буде тоді там заапплаїти в самому. Так, тепер ми вернемося до нашого... Покажи, будь ласка, по скілах. Так, скіли. А, skills. Так, як нема projection, тоді вертається, якщо ми ввели неправильно, треба бути дуже уважним. Skills, так. І все, і тепер вернулись. Все. Просто я помилилася буквою, і тому... Так, то дуже важливо, справді. Тепер ми хочемо, щоб наш був наш accept. А я перепрошую, можна ще запитання? Так. Наприклад, ви маєте projection, який вже повертає якісь три поля. Так. Я наступний projection, який буде повертати цих три поля і ще одне додатково. Я можу їх не встановити? Так, так. Як я ж якраз показала, що ми маємо наш minimal projection. Добре, дякую. І тепер у нас оцей projection, default projection, він не є в цьому самому пакеті, як наша домейна модель. І ми його зареєстрували в конфігурації. Щоб конфігурацію додати? Так. А, можете дослідити ідею презентейшн? А, так, добре, без проблем, так, хороше. Ми просто додали конфігурацію. Вручну зареєстрували наш projection. Бо він у нас на цьому пакеті. Так само ми хочемо заапплайти для нашого, для наших інженерів, щоб у нас був accept. І ми просто... Кажемо, так, певно, не видно, я зразу вам. Ми просто вказуємо accept projection. Виділимо. Так. В анотації вказуємо, який... Та що ж ви? О, ми вказали наш accept projection. І тепер, коли ми переранимо аплікацію, ой, там. Чи так сувірили? Так. А чи воно? Так. Так, переранимо. І коли ми перейдемо... Так. Так. Все, стартувало. І коли ми перейдемо до наших джуніорів знову на колекцію ресурсів, ми побачимо, що у нас вертається last name, first name, роки, скіли, але проект не вертається, оскільки проекту не було вказано в нашому дефолтному projection, який ми вказали. Так, повернемося до нашої презентації. Наступним дуже важливим пунктом, коли ми розробляємо наш API, це є валідація. Так, бо клієнти, вони можуть робити що завгодно з нашим API, надсилати дуже невалідні дані, і ми хочемо, щоб наш API працював правильно, нам потрібні валідатори. Якщо ми хочемо додати валідатор, ми можемо це зробити двома способами. Перший – це заварити валідатор за неймом. Якщо ми, оце наш валідатор, ми тепер вже працюємо в сіньорі, наша компанія росте.
І валідатор — це як інтерфейс з пакету Spring Validation. Ми імплементуємо в нього два методи, і ми просто можемо вказати в анотації компонент назву цього валідатора. Перша частина before create — це назва івенту, під яким ми хочемо валідувати, а далі йде назва нашого класу. Або можна вручну зареєструватися знову в конфігураціях, вказати, на який івент і який валідатор. Другий варіант є зручнішим. Якщо один той самий валідатор ви хочете використовувати, наприклад, для create і для save. Ви тоді можете зразу вказати, бо першим способом вам не вийде. І тепер де? Ми знайдемо нашого senior валідатор. Подивимося, як він нас валідується. Дивіться, ми хочемо заборонити нашим клієнтам створювати senior, які менше мають, ніж 3 роки досвіду. Нема чого, так? У нас. Хай що піде, попрацює трошки. Ні, ми будемо строга компанія, і ми не дозволяємо. І ми хочемо колись менше, ніж 3, ми хочемо повертати error message. Так, перерадимо наш проєкт. Так. І чекаємо, поки зарадиться. Все, стартував. І тут же приходить такий до нас Тарас і каже: я вже сіньор, хоч маю тільки 2 роки досвіду, і думаю, давайте ми його додамо. А в нас така валідація. Ой, ні, Тарас ніякий не сіньор, хай йде, не мав замало років. Тоді рекрутер, який в нього його вносить, думає: та я хитра, я розумна або розумний, думаю, поставлю я йому 5 років досвіду, надішлю, все збереглося, так? А потім, так, думаю, ну все-таки ж мене потім дізнається, що я неправильно ввела років досвіду. Тарас насправді має 2, а я хочу все-таки, ну, треба показати правильно, хочу це виправити. Надсилаю. І що? І знов не приходить валідація. І це, що рекрутер вже через чек там вніс неправильні дані, так і збережеться, і це буде стане я. Так. Так. Валідатор у нас зареєстрований вручну. Ми його. Так, зараз. А воно ще before. Так, я додала, я вручну зареєструвала. Так. Всім видно зараз presentation mode. Ми хочемо валідувати один той самий валідатор, використовувати на save і на create. Наступним важливим пунктом в нашому Hypermedia API є лінки, оскільки клієнт має знати, коли він, які лінки може використовувати. Лінки можна створювати трьома способами. Можна вручну створювати захардкоджені лінки. Це погана практика, тому що клієнт, ми можемо переїхати на інший, наш ресурс може переїхати на інший шлях, і клієнт просто, коли перейде за цією лінкою, нічого не отримає. І може поламатися наш сервіс. Інший спосіб – це використовувати контролер Link Builder, коли нам потрібно посилатися на інші MVC-контролери. І використовувати репозиторій Entity Link з Spring Data, можна тоді вже використовувати, посилати на Single Resource, на Page Resource, на Search Resource. І ще як це працює, краще подивитися зразу на демо. В нас є контролер. Ми хочемо додавати, пропонувати клієнту додати Java 9, якщо в клієнта немає, якщо в нашого інженера немає Java. У нас є 2 endpoints: додати новий скіл і видалити. Ми не хочемо, ми заборонили нашим клієнтам видаляти інженерів. Ми просто не хочемо. Ми хочемо видаляти тільки тоді, коли клієнт немає проєкту. Як додати лінки? Як зробити так, щоб лінки зразу появлялися? Оце, хіба перепрошую, вам всім видно? Так. А можна зайти в цю репозиторію, якась контролер? Чи він
відрізняється від просто REST? Це спеціально для Spring Data REST. Щоб клієнт, просто ми хочемо, ми в цьому випадку використовуємо таку саму URL juniors, як під яким у нас надається ресурс. І щоб Spring Data REST могла це хендлити, щоб можна було це разом використовувати, для цього є анотація repository REST resource. Щоб Spring Data REST знав, що тільки він зараз за цим займається. Бо якщо ви поставите анотацію REST контролер або контролер, ви ніколи, ну, ваш клієнт ніколи не отримує відповідь, бо цього просто не буде ресурс. От, і ми хочемо додати лінки на ці два ендпойнти. Для цього ми вже пишемо свій кастомний ресурс-процесор, який буде приймати нашого джуніора. І ми кажемо: джуніор, якщо ти не маєш скіл, не маєш Java 9, тоді давай ми тобі запропонуємо, зробимо лінку і запропонуємо тобі додати цього Java 9. І так само, якщо в нашого джуніора немає проєкту, може він вже не потрібен, і ми можемо і хочемо його видалити. Так само ми створюємо лінку, щоб видалити цей проєкт цього джуніора. Так, перед. Ось ми знову тепер подивимося, як буде виглядати респонс, коли ми додали лінки. Ми вже бачимо, що в нас додалися лінки, оскільки Тарас має проєкт, ми йому додали лінку тільки додати Java 9, тому що він Java 9 не має. Ми переходимо, надсилаємо йому запит, і все, Java 9 є в Тараса. І якщо ми знову перейдемо на лінку, бачимо, що лінка, це додає Java 9, вже пропала. Лінка доступна тільки тоді, коли її дійсно можна виконати. Дивимося Алімінкова. Алімінков, він Java 9 немає, і немає в нас проєкту. І ми можемо тепер доступний ссылка на те, щоб видалити його, якщо ми хочемо. І тепер ми можемо просто зробити. І все, Алімінкова більше нас нема. Є Тарас, є Цукур, є Борисов. Але Тарас, але Алімінкова у нас більше немає. А можна кастомізувати запити, наприклад, ми зараз видаляли через пост, якщо. Так, звичайно, це просто, я просто в контролері. Це я створила кастомні свої ендпойнти. Так, зараз. Тут за бажанням, ви як ви хочете, тут просто я створила лінку, на яку ви, ну, яку мені було зручно. Так, просто я додала метод в контролері. І тому, чому ми тут пишемо контролер? Тому що Spring Data REST нам не дає. Хтось питався про кастомні репозиторії. Є в нас наш junior engineer репозиторій. Він у нас тепер ще має кастомний репозиторій, який додає скіли. І ми цей ресурс не надається автоматично. І ми не можемо зразу це додати, тому ми пишемо контролер. Якщо хочете кастом, тільки контроль. Все, повертаємося до презентації. Так, вже підходить до кінця наша презентація. І про які є плюси і мінуси Spring Data REST. Плюси – це те, що нам допомагає швидко стартувати проєкт, мати якийсь прототип наших ендпойнтів, які будемо мати. Зразу готові CRUD екшени з нашими об'єктами, пагінація, якщо нам треба, search-ресурси, дуже класна фіча projection і гіпермедія. By default зразу є готова гіпермедія. З мінусів є те, що насправді це трошки важко дебажити, якщо у вас там десь щось не так, ви десь щось профукали, то вам буде трошки складно це дебажити, оскільки все в Spring, як завжди, це магія. І є насправді трохи баг. Ми починали працювати Spring Data REST близько півроку тому, і вже ці баги, які в нас були, вони пофіксані. Наприклад, у нас було бага, що ми не могли створити валідатор, по нейму заварити, тобто сказати анотацію компонент і який івент і назву валідатора. Це було тільки вручну. Так само були проблеми з репрезентацією наших даних у вигляді JSON. Object Mapper не завжди правильно мапив, коли ми вертали дані. Але і немає по дефолту валідації GSR 303, тобто ви не можете поставити анотацію valid в вашому контролері по дефолту.
ну, якщо зразу, у вас не буде такого супорту. Але це ви можете зафіксити самі, якщо вам це дійсно дуже треба. Ви можете написати свій контролер advice, який буде це чекати, чи є ваш, у вас є анотація, чи нема. І все. Але насправді баги дуже швидко фіксується, і це говорить про те, що фреймворк все-таки не закинутий, і ми з ним можемо працювати надалі. Коли не використовувати Spring Data REST? Коли, звичайно, у вас нема спрінга на проєкті і Spring Data. Вам ми тут нічим не поможемо. І якщо у вас дуже багато логіки, бізнес-логіки, і ви не використовуєте, от вам нема потреби в цих простих крат-екшенах, так? Коли вам, що вам не треба просто зразу видаляти, і все, що дає Spring Data REST по дефолту. І сьогодні ми, що про з вами говорили, поговорили, як легко побудувати REST API, використовуючи Spring Data REST, як додавати клієнтські в'ю через projection, як робиться валідація Spring Data REST і лінки, як робляться лінки. Насправді, є дуже багато фіч, і тут можна за тими лінками перейти, подивитися, почитати. Так само є ссылка на демо-проект, і можна зі мною зв'язатися у Фейсбуці, якщо в когось ще якісь є питання.